Усім усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати свій базовий макіяж. Свій основний макіяж, який, в принципі, я наношу практично на будь-яку подію, при будь-яких обставинах і до будь-якого образу, оскільки цей макіяж універсальний. Макіяжа я взяла у Дженніфер Лав Хьюіт, саме в неї такі темно-коричневі або чорні очі під накладними віями, а також добре відконтуроване обличчя. Я цей макіяж зробила трішечки менш інтенсивним, оскільки я не накладаю накладні вії, і також я, скажімо, додавала стрілочки, у Дженніфер Лав Хьюіт їх немає, якщо є, вони, скажімо, без хвостика, менш інтенсивніші. І, власне, ось такий макіяж у мене получився. Я його роблю як і в коричневих відтінках, так і в чорних відтінках, оскільки він підходить при будь-яких обставинах і, як я вже казала, до будь-якого одягу. Також цей макіяж робиться дуже-дуже швидко. На виконання такого макіяжу у мене йде приблизно 30 хвилин. Цей макіяж є також нескладним. Цей макіяж не потребує якоїсь дуже дорогої чи дуже ексклюзивної косметики. Всю косметику можна купити в звичайних косметичних магазинах. Також навчитися цей макіяж робити доволі таки просто. Також він дуже легкий, нескладний. Звичайно, можливо, з першого разу у вас вийде не зовсім так, але якщо ви його повторите декілька разів, скажімо, то цей макіяж буде дуже універсальним, дуже простим, і я впевнена, що у вас буде виходити дуже швидко. Також мені макіяж подобається ще тим, що він потребує, скажімо, мінімальний набір косметики. Ця косметика легко поміщається в косметичку. Якщо мені потрібно десь на другий день не дома зробити цей макіяж, це все дуже-дуже просто, оскільки косметики мінімум. Також макіяж не виглядає надто просто, макіяж виглядає достойно, скажімо так, вишукано, оскільки в ньому є певна ізюминка. Очі виглядають дуже насичені, дуже великі, також добре відконтуроване обличчя, що буде підкреслювати ваші достоїнства і скривати ваші недостатки. В цьому макіяжі не яскраві губи, ми наносимо прозорий блиск, що дає, скажімо, таку природність і практичність, оскільки з таким макіяжем ви можете сміло їсти і дуже легко поправити такий макіяж губ. За необхідності ви хочете, ви можете зробити його менш інтенсивним, більш інтенсивним і регулювати саме так, як вам потрібно до певної зустрічі. Саме складне в цьому макіяжі, я б сказала, лише стрілочки, ну але якщо ви один-два рази попробуєте, у вас буде практика, я впевнена, що все вийде. Також, якщо стрілочки у вас виходять десь не одинакові, чи стрілочки виходять із деякими невеличкими помилками, то їх не так буде замітно, оскільки основа у вас чорні очі, і це все зливається. Скажімо так, і це не видно. Звичайно, якщо вам потрібен більш святковий макіяж, ви можете запросто наклеїти вії. Накладні вії, також додати більш темніший чорний відтінок основний. Ну, а я, власне, вам бажаю удачного макіяжу, також вам бажаю хорошої практики. Чим у вас її більше, тим краще і швидше макіяж цей буде виходити. Головне, не здавайтеся, і тоді кожного дня ви будете дуже привабливою за мінімальну кількість часу. Ну, а це, власне, все. Не забудьте поставити лайк, а також підписатися на мій канал. Дякую, що подивилися це відео. Всім па-па і до нових зустрічей!